До Дня міста у Вишневому розпочався проект «Наше місто квітуче». Його мета – відзначити мешканців міста, які своїми дбайливими руками створюють красу. Висаджують клумби у дворах біля своїх житлових будинків. Особливо влітку вони буяють рясним цвітом та радують перехожих. Квіти полюбила я з давніх давен, тому що у моєї мами завжди були квіти. Я їх полюбила і хочу, щоб біля нашого будиночку завжди розквітали квіти. Прививаємо любов до квітів нашим дітям. До нас приходять внуки, і ми бачимо, що це все гарно. Але прикро, що їх іноді зривають, топчуть. Ну, ми не кидаємо цю розправу. Ухажуємо за ними, поливаємо. Дуже радує серце, що квіточка розцвітає і на душі веселіше. З самої ранньої весни в нас цвітуть первоцвіти, піони розквітають, півники, аж до осінньої квіточки, до хризантемів. На першому поверсі в нас жіночка жила, яка трошки займалася, ну так як вона не стало її, почали рости бур'яни. Ну, я вирішила, ну якось ідеш під'їзд, ну ми, син покопав, ми посадили, і так з тих пір трошки такого щось хорошого не можна, бо ну, зривають все, але зараз вже такий період, що вже наче одні оцвіли, а другі ще не зацвіли. Тоді чорнобривці, пітуня, і так ми кожен рік, я собі, щоб спочатку багато в нас тюльпанів, нарцизів такі, потім розочки. Ну, зараз ви ж бачите такий період, що поки повідцвітали. Стараємося, щоб було гарно, тому що це наш будинок, і ми вже не перший рік. А Артемовці, як завжди, працюють люди, люблять красоту. Так і ми цим займаємося, так у нас і є. Так? Купувала раніше дуже багато, але зривали, на пенсію багато не купиш. А так зараз зібрала насіннячко, раненько тільки сонце блиснуло, посапала, посіяла, потім розсадила. І так у нас гарно. Ну, може, в когось красивіше є все. Ну, ми по міри своїх можливостей робимо. Ну, хто не йде, каже, що гарно. І це саме головне, щоб душі було гарно, щоб йшли, і дітки йдуть, нюхають, дивляться. Все буде хорошо. Без здоров'я все буде. І квіти будуть, і все. Як квіти буде, радість буде. Значить, бажання життя. Я з удовольствием вихожу, ковиряюсь, сажу цвіти. Вот. Ну, і сверха любуюсь, яка композиція там виходить. Вот. Ну, фраза банальна, мир спасет красота. Вот. Но тем не менее, она спасает. Иногда, особенно в этом году, когда коронавирус, то хочется чего-то приятного, чего-то красивого. Вот. Ну, поэтому так вот и я сама, и внук мне помогает, и дед наш тоже участвует в этом деле, потому что так получилось, что участок у меня большой. Нам не хватает воды, наверное, девчонки говорили, для полива. Это, ну, без воды ничего не будет расти. Вот. Потом обратить внимание на собак, хотя бы объявление написать на двери, вот такое, чтобы это было как-то достучались до души всех собаковладельцев. Такое положение, что красивые цветы особо ты не посадишь, потому что их вырвут. Поэтому пришли уже к такому мнению, что вот красивая травка еще долгорастущая. Вот. Ее можно, сейчас очень много интересного. Вот видите, белая, зеленая. Вот. Это вот лохматые ушки заячьи, их тоже можно. И поэтому сочиняешь такую композицию, оно нормально смотрит. И никто не вырывает, никто. Тоже прикладываем, я думаю, какую-то лепту вносим в красоту. Приятно смотреть, вот детскую площадку тоже, вот Миська ж Рада оформила. И фонари красивые, и травка зеленая, и березы какие необычные. То есть как-то думали, да, об этой композиции. Вот. Ну, мы тут тоже так. Наши вишневчане вкотре подтверждают. Робити добрі справи легко. Особливо для тих людей, які працюють від душі. Не заради слави, а заради комфортного проживання у своєму улюбленому місці. Тож давайте разом робити затишок навколо нас. Макар П'ятніков, моя країна. Я люблю свою країну, гарну і величну, і міста її чудові, рідну мову зичну. І Дніпро широкий, і казкові гори, і сади квітучі, тепле чорне море. Є в моїй країні дітлахів багато, всі щасливі та веселі, це найкраще свято. Є Вишнівська творча школа, де я в залюбки навчаюсь.
Є столиця Київ, дуже ним пишаюсь. Всі ми разом об'єднаємось, буде дуже міцна країна. Назва її велика є, наша рідна, всі разом Україна.